Сьогодні у випуску «Час пік». Ужгород бореться з кашею. Як техніка працює на вулицях міста? Вчора з 10 години ранку транспортні засоби – це три одиниці КДМ-ки і трактор здійснювали підґрунтування дорожнього покриття. Відкриття цифрового центру. У Мукачівському ліцеї дітей навчатимуть інтернетній освіті. Сьогодні така для нас унікальна, надзвичайна подія. Ми хочемо вам презентувати діяльність нашого центру. На Закарпатті масштабний сув ґрунту. Пошкоджено сотні дерев. Протягом останніх днів в області спостерігають рясні опади, які спровокували нищівні паводки і серйозне розм'якшення ґрунтів. На території філії Мокрянське лісомисливське господарство лісівники зафіксували проходження сувних процесів ґрунту із деревостанами. За попереднім оглядом загальна пошкоджена площа становить 10,5 гектарів, але процес суву ґрунту триває. Через це виникає критична загроза перекриття доріг і річок на Тячівщині, що може призвести до нанесення шкоди дворогосподарствам. Також в результаті нищівного суву пошкоджено сотні дерев. Схожа ситуація з підтопленнями була зафіксована у 98-му році. Тоді паводком зносило житлові будинки та місцеві дороги. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні. Сталася вона в селі Туриця Ужгородського району на вулиці Центральній. Ймовірно, загорання виникло біля димаря, після чого швидко поширилося на всю споруду, оскільки горище було забите сіном. Сусіди побачили вогонь, коли пожежа вже набрала обертів. Вони знали, що в літній кухні проживає 67-річний господар, однак через сильне полум'я не могли зайти всередину. Тож це зробили бійці 7-ї державної пожежно-рятувальної частини Перечина, які прибули на місце події. Вогонь знищив крівлю і перекриття, а також домашнє майно на площі 60 квадратних метрів. На місці пожежі рятувальники знайшли тіло власника 57-го року народження. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. На автошляху біля села Задільське Мукачівського району знадобилася допомога шкільному автобусу. Він перевозив дітей із Задільського в Нижні Ворота, коли забуксував серед льоду і снігу. Школярів швидко пересадили в інший автобус, а рятувальники за допомогою спецтехніки витягли транспортний засіб, після чого він зміг продовжити рух. Через снігопад в Ужгороді на дорогах – суцільна каша. Водії намагаються бути обережними, аби не створити дорожньо-транспортну пригоду. А пішоходи тим часом скаржаться на нечищені тротуари. Я би сказав, що важко трошки пересуватися, але наші люди роблять свою роботу. Тобто я бачу, що вичищають дороги. Можна було би краще, але що роблять, то роблять. Ні, не чистять. Взагалі не чистять. Так, зранку досить тяжко і по пішохідних переходах, і по магістралі тяжко. Багато не почищених, звісно, важкувато. Хотілося б, і коли їдеш, і коли йдеш, трохи не доробляє наша міська влада, будемо так казати. Подібні скарги в ці засніжені дні лунали не тільки в Ужгороді, а й по всіх містах і селах Закарпаття. Адже температура повітря різко з мінусової стала плюсовою. В департаменті інфраструктури Ужгородської міської ради запевняють, традиційно техніка працювала на дорогах міста. Підготовка техніки в нас вона готова була для здійснення посипки вулично-дорожньої мережі. Вчора з 10 години ранку транспортні засоби – це три одиниці КДМ-ки і трактор здійснювали підґрунтування дорожнього покриття щодо всіх основних проїздів та маршрутів нашого громадського транспорту. Потім з 3-ї години розпочали самоочистку. Олександра Турянчик каже, що в Ужгороді в ці дні працює 5 одиниць комбінованих дорожніх машин. На тротуари міста випущено 4 трактори для розчищення доріг від утвореної каші. До рятувальників Закарпаття звернулись працівники меблевого підприємства та повідомили про займання в приміщенні виробничого цеху. Подія трапилась на вулиці Лазівській у Тячіві. Першою на дим зреагувала система пожежогасіння, а за миті робітники установи, які вдало стримували вогонь за допомогою вогнегасників. Результат злагодженої роботи персоналу довершили бійці ДСНС. Вогонь встиг пошкодити тільки лакофарбувальний бокс. На місці події працювали вогнеборці Тячіва, Вишкова та місцевої пожежної команди селища Тереси.
Патрульні виявили кастети у двох чоловіків. Обидва випадки трапилися в Мукачеві. Перша подія – на вулиці Ужгородській. Близько першої години інспектори помітили чоловіка, який підозріло поводився. Вони вирішили перевірити документи і знайшли металічний кастет чорного кольору. Друга подія трапилася годиною пізніше. Той самий екіпаж неподалік вулиці Ужгородської помітив підозрілого чоловіка. Під час перевірки у нього також виявили металевий кастет. В обох випадках на місце події охоронці порядку викликали слідчо-оперативну групу. Патрульні виявили водія, який керував автомобілем у стані сп'яніння. На вулиці Миру в Мукачеві зупинили авто «Пежо». Патрульні помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння. Керманичу одразу запропонували пройти огляд в медзакладі. Висновок лікаря був позитивним. На чоловіка винесли постанову. Загальна сума штрафу становить 17 510 гривень. На Хущині поліція провела обшуку зловмисника. Він промишляв ремонтом нелегальної зброї. Вилучили сотні набоїв. У помешканні жителя села Березово провели санкціонований судом обшук. У фігуранта знайшли цілий схрон зброї та боєприпасів. Зокрема, йдеться про майже 800 набоїв різного калібру, більшість з яких саме до автоматичної зброї. Ємність з порохом, різні частини до вогнепальної зброї та, власне, саму зброю. Всі речові докази вилучили. Їх досліджуватимуть експерти. Сьогодні така для нас унікальна, надзвичайна подія. Ми хочемо вам презентувати діяльність нашого центру та, власне, роботу нас як проєктної команди. Тепер учні Мукачівського ліцею номер 11 матимуть змогу вивчати цифрову освітню галузь саме у своїй школі. Адже тут офіційно запрацював осередок для учнів, де проводитимуть цікаві заняття. Наш благодійний фонд «Посмішка.ua», а також наші партнери «Save the Children» обрали Мукачівський ліцей номер 11 в зв'язку з тим, що дана установа, даний простір підходив під наші вимоги. Адже для нас важливо, щоб поруч із нашим цифровим освітнім центром знаходилося укриття, де діти можуть перебувати в безпеці, і разом з тим наші фахівці могли там далі у разі небезпеки, у разі оголошення повітряної тривоги, проводити там заняття. Повітряна тривога не стала на заваді роботі з дітьми. В укритті представники благодійного фонду «Посмішка.ua» провели з учнями заняття з медіаграмотності та безпеки в інтернеті. Мені подобається цифровий навчальний центр, тому що тут можна відпочити, поговорити з вчителями, поговорити з своїми друзями, відпочити від школи, від занять, розвеселитись, навчитись чогось нового. В цифровому центрі мені дуже подобаються розважальні ігри, всякі практичні роботи. Також тут можна знайти багато нових друзів. І замість того, щоб просто скучати вдома, тут можна багато чого цікавого зробити. Подобається, що можна прийти по розкладу і віддихати скільки забажаєш. Любима гра – крокодил. Ми ще дивимо мультфільми, можна знайти нових друзів собі, ще порозмовляти, зробити різні вироби. Цифровий освітній центр – це сучасне інноваційне середовище, яке надає безкоштовний доступ до навчальних матеріалів та освітніх платформ для дітей. Такі проєкти від «Посмішка.ua» слугують і місцем для соціалізації. Це особливо важливо для тих учнів, які не мають доступу до інтернету вдома. Загалом на базі даного освітнього простору ми активно працюємо не лише над розвитком інформаційно-комунікаційних навичок дітей, покращенням їхньої цифровізації, ми також працюємо над психосоціальною підтримкою дітей. Через арт-методики, через різноманітні вправи, які покращують загалом психічний стан кожної дитини. У Закарпатській області вже працюють 5 подібних цифрових центрів. Вони обладнані сучасною технікою. Крім того, тут працює команда фасилітаторів та психологів. Я протягом цих місяців, коли ми робили цей проєкт, я приїжджала і збирала відгуки від відвідувачів, від наших бенефіціарів. Можу сказати, що дуже позитивні відгуки, бо в нас є скринька зворотнього зв'язку позитивних відгуків. Діти розповідали, що дуже подобається робота фасилітаторів. До них дуже чуйні і
добрі фахівці, проявляють турботу, клопіт і так далі. Також їм дуже зручно звернутися на гарячу лінію або до фахівців, яких вони не знають, але можуть поспілкуватися особисто з нами по телефону. Представники благодійного фонду «Посмішка.ua» за підтримки міжнародної організації «Save the Children» акцентують увагу на професійному розвитку вчителів і роботі батьків з учнями. Мета проєкту – забезпечити доступ до якісної формальної освіти. Стратегію розвитку Закарпаття на період до 2027 року актуалізують за підтримки проекту USAID Говерла. Робоча група з її розробки експерти проекту вже провели соціально-економічний аналіз регіону та SWOT-аналіз. Результати досліджень стали основою для формулювання стратегічних цілей, тобто ключових напрямків розвитку. На черзі визначення оперативних завдань. Про це йшлося на засіданні робочої групи з розробки стратегії, яке відбулося в обласній військовій адміністрації. Регіональна стратегія повинна відповідати державній, враховувати умови воєнного стану та євроінтеграційні процеси в країні. Вона має бути ефективною і корисною для розвитку області, зазначив заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо. За його словами, саме цей документ буде визначати, як розвиватиметься Закарпаття протягом найближчих років. 22-річний Руслан Мельников з окриленим позивним «Лелека» має напрочуд приземлене, проте не менш важливе в наш час покликання. Він чи не наймолодший піротехнік Закарпатського гарнізону. Однак від цього не менш обізнаний щодо саперної справи. Воно й не дивно, адже вибухонебезпечні предмети вабили юнака ще з дитинства. Коли 24 лютого оголосили воєнний стан, молодик настільки сильно хотів бути корисним, що штурмував ледь не всі воєнкомати країни. Знаючи про бажання Руслана допомогти країні, до нього подзвонив товариш із Закарпаття та запропонував приєднатись до благородної місії – розмінування територій України. І той, не вагаючись, погодився. Півтора місяці навчань і нарешті омріяна дебютна ротація. Вперше їхав у Лиман і був радий, як дитина. Саме цій роботі він ладен віддатись на всі 100%.